Керівник на той час одного з найбільш масштабних проєктів молодої української держави, запоріжець Валерій Пономаренко, демонструє місце, де готували човен до спуску на воду. Ми були тут з утра до вечора. Ми тут були зранку і до вечора. Потрібно було спілкуватись із екіпажем, вирішувати поточні питання. Ми все встигнули у найкоротші терміни зробити, адже переносити старт регати, звісно, ніхто б не став. Валерій Пономаренко пригадує непрості часи початку 90-х минулого століття. Розруха 90-х роки, ніщета. Навколо розруха 90-ті роки, злидні, валюти немає, купони, законодавство ніяке не працює, правових відносин ніяких немає, повний хаос у молодій країні. І ось з'являється така іскринка заявити про себе на увесь світ. Ідею участі українського човна у навколосвітній регаті почали втілювати у життя у Харкові на авіабудівному заводі, розповідає Валерій Пономаренко. Проект покупали у Брюса Фара. Проект придбали у Брюса Фара. Це такий чоловік, як, наприклад, Корольов у «Космонавтиці», так Фара у будівництві та проєктуванні яхт такого класу. Найкращі гоночні яхти світу – це робота конструкторського бюро Брюса Фара. Саму яхту побудували з кевлару – полімерного матеріалу, з котрого виготовляють бронежилети. Загалом фірма «Парус Січ», генеральним директором якої я був, зуміла оснастити яхту надсучасним на той час обладнанням. Причому це насправді можуть підтвердити усі учасники тодішньої регати. Керував будівництвом та підготовкою до регати Уітбред киянин Євген Платон. У роковини спуску на воду човна у Запоріжжі кореспонденти Суспільного зв'язалися з українським яхтсменом за допомогою скайпу. Обсуждалось много там всяких було пропозицій. Обговорювалося багато пропозицій, але я як шкіпер, як капітан та керівник проєкту висунув ідею. Давайте назвемо човен так, щоб будь-який українець у будь-якому куточку світу, коли почувши, яку має назву яхта, міг одразу зрозуміти, що це український борт. Всі одразу підтримали мого друга Володимира Мусатова, запоріжця, з котрим ми до того долали навколосвітню дистанцію на Фазісі, ще під прапором СРСР, та згодом пройшли всю регату у Їдбред. Так і вирішили. Незважаючи на численні перепони та 10-відсоткове фінансування у порівнянні з бюджетами лідерів перегонів, український борт «Гетьман Сагайдачний» посів тоді 7-е місце серед 14 човнів. Ні до нас, ані після нас жодна з країн соціалістичного табору не були у цих перегонах представлені. Ось Україна на світанку своєї незалежності зуміла це зробити. І не просто зробити, а вибороти гідне місце серед представників найбільш розвинених країн світу. Багаторазовий чемпіон Запорізької області з вітрильного спорту Юрій Манценко каже, що для України тодішній фініш та загалом участь гетьмана Сагайдачного у навколосвітній регаті є непересічною історичною подією. Реклама, продвіження в мировому яхтинги, реклама, просунення у світовому яхтингу, авторитет українських спортсменів – це все беззаперечні факти тодішньої участі гетьмана Сагайдачного. Від себе скажу одне, зважаючи на людський фактор. Люди, котрі пройшли навколосвітню регату, є надзвичайними у багатьох сенсах. Я вважаю, що ці люди – національні герої. Одна справа зараз про це розповідати, інша – зробити це. І дуже приємно, що в екіпажі гетьмана Сагайдачного всю дистанцію перегонів подолав наш земляк Володимир Мусатов. Зараз він працює та мешкає в Іспанії і не зраджує своїй справі. Його життя назавжди пов'язане з морем. Ось тут, саме на цьому місці, в акваторії річкового порту Запоріжжя, 27 років тому яхта «Гетьман Сагайдачний» вперше торкнулася дніпровських вод. Згодом відбулися проводи унікального океанського вітрильника у навколосвітню подорож. 10 місяців тривожного спостереження за екіпажем на маршруті. Мало хто знає про цю історію, а також не всім відомо про подальшу долю гетьмана Сагайдачного, який після навколосвітнього подорожі так і не повернувся в Україну. Після участі у регаті «Уітбред» команду вітрильника «Гетьман Сагайдачний» ще у Великій Британії було розформовано, а човен виставили на продаж тодішні власники. З тих пір змінилась і назва, і зовнішній вигляд, і призначення яхти. «Срібний дух» тепер виконує комерційні рейси під прапором Греції. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.